Друзі, як сказав мій колега по цеху Павло Добрянський, зі мною поруч медійна особистість, президент та голкіпер команди УС Євген Нагорний. Євгене, давайте по гарячим слідам першого тайму. Які зауваження до команди, як настрій загалом? Добрий вечір. Настроєння хороше, поки ігра 0-0, да, щось виходить, щось не виходить, але в цілому, я думаю, зараз во второму таймі додамо, це для нас принципіальний суперник, тому будемо грати тільки на перемогу. Чому принциповий? Розкажіть нашим телеглядачам. Тому що предыдущем сезоні нам не вистачило всього лише одного очка, щоб догнати їх, вони стали чемпіонами, а ми зайняли друге місце. Які настанови можете, як президент, сказати вашим підопічним на другий тайм і загалом на сезон? Ми завжди граємо тільки на перемогу, тому вперед, вище голову і все вийде. Ви вже декілька разів поспіль приймали участь у нашому чемпіонаті, тому, думаю, ви можете сказати щось з приводу розвитку нашого чемпіонату, нашого турніру. Що саме? Да, турнір на порядок вище став, благодаря трансляціям на телеканалах Києва і телеканалі Сітанта Спорт, тому, ну, лиги развиваются, очень приятно смотреть. Я сам живу за 300 километров, не всегда получается приезжать, поэтому смотрю и на канале YouTube, и на телеканалах. Дуже дякую вам за интервью, бажаю перемоги вашему коллективу. Спасибо. Друзі, продовжуємо.